Про важливість і актуальність системи управління і якості НАЕК «Енергоатом» та ХАЕС як невід'ємної складової функціонування енергетичного підприємства ми говорили із заступником директора з якості та управління Олександром Годнєвим. Дана система функціонує і діє згідно європейських стандартів. Періодично всі відособлені підрозділи НАЕКу проходять перевірку на відповідність трьом міжнародним стандартам з якості, охорони праці та екології. У 2018 році Хмельницька ЕС пройшла технічний нагляд. У 2019-му запланована третя чергова перевірка. На текущий момент, скоріше всього, у нас достигнуто, якщо може бути в процентному соотношенні, десь процентів 80 по качеству управління. Саме головне це соответствие нормативним документам. Второе, як ми реально це реалізовуємо в житті. Тому що подготовка документов – это сложное направление, но это подготовка документов. Другое дело, как по ним работать. Вот, поэтому это как бы два направления. Важливу роль в цих процесах відіграє людський фактор. Робота із персоналом – друге за важливістю завдання після безпечної експлуатації блока. Цьому напряму важливу роль приділяють міжнародні партнерські перевірки ВАО АЕС, ОСАРТ. Якраз 2019 рік передбачає бути насиченим в цьому плані. В роботі із персоналом є такий напрям, як непокарання. На переконання Олександра Годнєва, все залежить від важкості помилки. Робота над ошибками. То есть тут в каком плане сложное направление? Баланс. Баланс, может быть, тяжести проступка или ошибки. То есть одно дело, как говорится, ошибиться там, лопату поломать, другое дело сделать неправильные действия при эксплуатации энергоблока. Это же две разные вещи. Поэтому это направление достаточно сложное. Ну и в то же время тут плюс еще мотивация должна быть для того, чтобы персонал не боялся сказать правду. Одно дело, когда мы работаем по программам, есть пошаговые программы, есть чек-листы. Это первое, чтобы не бояться выполнять эти действия. Второе дело – если ты совершил ошибку, то сообщить и не бояться сказать, если ты сделал ту ошибку. На Хмельницькій АЕС реалізовано таке завдання, як зворотній зв'язок керівництва станції з персоналом. У нас є Outlook, общі папки. В общих папках отдел соціального розвитку. Вот, там есть отдельная папка, которая так и называется, по-моему, «Зворотний звязок». Мы периодически проводим сборы рабочей группы, которую генеральный директор является руководителем, я его зам. Соответственно, представители отдела социального развития периодически собирают звернення, у нас 5 ящиков. Вот, эти звернення потом сканируем. Ну и дальше уже в рабочую группу, которая входит в состав, направляем. Ну и назначаем время, когда мы это все проходим. Вот. Есть вопросы, достаточно очень много вопросов, которые являются анонимными. Это то же самое сказать по персоналу, то есть персонал все равно боится последствий. Розглядаються всі звернення, і анонімні теж. Є досить дієві пропозиції від персоналу для покращення життєдіяльності ХАЕС та Нетішина. Заступник директора з якості та управління курує такі підрозділи, як відділ забезпечення якості, відділ міжнародної співпраці і технічної допомоги, служби інформаційних технологій, відділ ліцензування, технічного контролю та загальний відділ. Задля покращення процесу документового обігу СІТом була розроблена програма АСКВД. Є ідея щодо узгодження документів в електронному
електронному вигляді, реалізація електронного підпису тендерної документації, що законодавчо введений в Україні, тощо. Всі підпорядковані служби являються безпосередніми учасниками важливого для ХАЕС процесу – продовження терміну експлуатації першого блока. В явному виді робота шести підрозділень під моїм началом, вона, вроді би, як і не видна. Это, опять же, работа с европейскими организациями. Разработаны журналы трехступенчатого контроля, журналы обходов руководителей. То есть качество, ну, все документы, которые разрабатываются, реализуются, мероприятия. Есть требования, что должны быть программы качества. То есть, в принципе, мы... Во всем процессе, который есть продление эксплуатации, мы участвуем. Отдел лицензирования, опять же, у нас это изменение в лицензию, потому что у нас есть лицензия на эксплуатацию энергоблока. Вот, сейчас вот изменение в том, что мы выгрузили на текущий момент уже все ТВС-ки бассейн выдержки, то есть это условие такое, вот, и, соответственно, внесены изменения в лицензию в том, что на эксплуатацию энергоблока в таком состоянии. Підбиваючи підсумок 2018 року із побажаннями колективу Хмельницької станції та всім нетішенцям на 19-й, прозвучали такі слова. Є у нас, к сожалению, недостроєний третій і малоперспективний четвертий блок. Хочу пожелать, если есть энергетическая программа до 2030 года, тогда я в декабре 2030 года на День энергетика вставать и выпивать за четвертый энергоблок. А так, здоровья, благополучия. Ну, наверное, ничто так не радует, как все-таки здоровье даже, наверное, детей.